Авіаційні бомби, різноманітні боєприпаси, міни – усе це вибухонебезпечні предмети. Вони можуть не лише скалічити, а й вбити людину при необережному звертанні. Пересічні громадяни продовжують знаходити їх там, де бути не повинно. Це снаряди Другої та навіть Першої світової воєн, а також відголоси АТО. В минулому році, 2017-му, нашими підрозділами, мається на увазі цими чотирма підрозділами, здійснено 470 виїздів, що по порівнянні з минулим, з позаним минулим 16-м роком, становить збільшення на 13,5%. Вилучено та знищено 3323 одиниці вибухонебезпечних предметів. За цей же рік зафіксовано 29 виїздів розміновувачів на територію області. Один з найтрагічніших випадків стався у 2009 році в селі Мишурін-Ріг, що на Дніпропетровщині. Тоді батько з неповнолітнім сином зачепили міну часів Другої світової. Чоловік загинув, а його син отримав поранення. Такі ситуації, на жаль, не рідкість. Інколи люди абсолютно випадково натрапляють на небезпечні знахідки та зачіпають їх, що приводить до вибухів. В інших же ситуаціях громадянам кортить краще роздивитися, розібрати або навіть здати на металобрухт те, що може забрати їхнє життя. Тож від трагічної випадковості ніхто не застрахований. Однак, якщо ви знайшли щось, що нагадує залишки воєнного обладнання, необхідно одразу повідомити рятувальників та триматися від знахідки якомога далі.